Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую відвідати мої сайти, запрошую плиточників в закриту групу Viber, де ви можете приєднатися до найкращої групи, обмінятися досвідом, викласти свій досвід і спитати те, що ви не знаєте або не розумієте по плиточним роботам. До вашої уваги хочу вам зробити огляд каменорізу фірми Husqvarna. Він називається Husqvarna TS350E. Ну, як на мене, такий мілітарний апарат, створений для різу, безкомпромісного різу цегли. Тут стоїть максимально можливий двигун, який взагалі застосовується для мережі 240 вольт. Це двигун на 2,2 кВт. Більше двигуни вони не застосовуються, тому що, хоч би що б там не писалося, бо мережа їх просто не витримує. Швидкість, трошки про характеристики. Швидкість обертів тут класична, 2800 обертів, тому використовуємо, звісно, всі диски, які поширені, звісно, це в основному диски D-Star. Диск застосовується 350 мм з посадочним числом 25,4 посадочне. Ну, як на мене, стандартні диски, які ви запросто можете купити, а якщо посадочне буде 30, ви можете сюди вставити вкладиш, перехідничок, і буде у вас 25,4. Нема по цьому претензій. Висота пропилу я заміряв, вона складає 10 см і 3 мм. Як на мене, доволі гарна висота пропилу для такого об'ємного асинхронного двигуна. Чому мені подобаються асинхронні двигуни? Вони практично вічні. В них тільки треба міняти підшипники, якщо вони загудуть, і вони працюють, в принципі, необмежений термін життя, як по порівнянню з щіточними. Тому, як на мене, це дуже гарний тут двигун. Він впевнено впорується із цеглою, із мармуром, із керамогранітом, із гранітом. Для чого призначено? Так, довжина. Довжина, якщо міряти від підйому двигуна, якщо ви будете різати з підйомом двигуна до краю, це складає біля 70 см. Якщо ви будете різати при повністю опущеному двигуні, як оця довжина, вона складає біля 50 см. Як на мене, для цегли, для, скажімо так, клінкерної цегли, це, як на мене, найкраще рішення. Дуже величезне корито. Корито металічне, пофарбоване. Як на мене, у мене також нема претензій. Стоїть, якщо ви подивитесь сюди, тут стоїть потужний насос. На жаль, він не закріплюється, він просто бовтається. Ось тут зроблено для нього таке корито, він тут, скажімо так, лежить. Я би закріпив його, щоб не закріпити. Насос подає в зону різу воду. Подивимося, що там всередині. Все зроблено надійно, все зроблено класично. Кришка металева, закріплена ось такими болтами з пластиковими на таких потужних шпильках. Я впевнений, що вони, кришка, як подивіться на товщину металу, тут як мінімум 2 мм товщина металу. І взагалі, оцей виріб важить 98 кг. Він вироблений в Китаї, я так розумію, китайці не пошкодували металу. Так, іде в комплекті один ключ. 30-ка на відкручування. Класично відкручується гайка вправо. Я застосовую, тут є, можна кріпити серцевину, фіксувати. І тоді ви відкручуєте. Гайка. Прижимеш фланець один. Комплектується хускварновським диском. Товстелезним, я так розумію, його навічно хватить. У нього тут приблизно біля 4 мм товщина. Звісно, для грубих робіт. Якщо ви плануєте різати щось делікатніше, як плитку, звісно, треба вже дістарівські диски купляти. Так, другий фланець. Також він фланець класичний, стандартний. Центровку він має тут біля 2,5 см. Так що він не буде хилитатися, не буде бовтатись. Якщо ви поставите, бачите, люфта немає.
Дивлюсь, там є, в принципі, сальники, які захищають двигун. Я дивився, там є сальник, також нема претензій. Вода подається ось по такій трубці привареній. Ось тут отвір. І подається з цієї сторони вода. І подається, можна ближче, щоб люди бачили, як вода подається, як вона тут організована. І ось тут отвір, вона з двох сторон подається вода на диск. Немає у мене претензій і по цьому. Слідуюче. Вона погружний. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, тут є фіксація. Тут є такий спеціальний рычажок фіксація. Тут є амортизатор, який уповільнює і роботу. Скажімо так, місто пружини його поставили. І можна фіксувати на будь-якій висоті. Як на мене, дуже зручно. Крім того, якщо подивитися з цієї сторони, покладемо, тут є фіксатор для того, щоб ви міняли кут. Можна його нахиляти на кут 45, щоб різати кут 45. Значить, це повноцінний каменеріз. Крім того, що можна нахиляти, тут можна і калібрувати. Якщо подивитися з цієї сторони, ви подивитесь, що тут можна калібрувати цей кут 90 градусів і калібрувати кут 45 градусів. Як на мене, немає тут у мене претензій. Оця вся обв'язка, вона міцна, товста, з товстостінного металу. Повірте, я багато бачив каменерізів, тут все по-надійному зроблено. Верхня частина, немає у мене ніяких претензій. Так, тепер переходимо до каретки. Каретка обладнана дуже гарним боковим упором, і він же транспортир. Як на мене, це вершина мистецтва китайського. Він алюміній, він не буде у вас ржавіти і прослужить довгі-довгі роки. Як на мене, дуже якісно зроблено. Тепер, що мені, скажімо так, не то, що не подобається, я не впевнений, що воно буде довгий час робити. Дивіться, тут йдуть 4 металеві підшипники, не металеві, а як же? По цим рельсам бігають металеві конусні ролики. В кожному ролику стоїть підшипник, один підшипник. Як на мене, з досвіду, взагалі на таких роликах в інших виробників йде по 2 підшипника. Але чому по 2 підшипника? Тому що вага цих виробів вона досить велика, яка досить велике навантаження. Тому я би, скажімо так, ці ролики невідомо, як вони будуть служити. Крім того, якщо подивитись на ось цю рельсу, по якій вона зроблена, це фальшива рельса. З чого вона зроблена? Це метал, який просто загнутий. Бачите, тобто він іде ось так, а потім загинається. От тут два металевих, я так розумію, оцинкованих листа, по яких бігають ролики. Звісно, оцинковка буває різна. Я сподіваюся, що Husqvarna традиційно застосувала якісний метал, який буде служити. Але, скажімо так, у деяких виробників є інші рішення по оцій шині. Як на мене, можна було по-другому зробити. Фіксатор. Фіксатор зато зробили вони дуже просто, надійно, нічого не втратиться, нічого не треба. Дивіться, раз і фіксується. Просто бомба. Зверху вже приклеєна резина, вам нічого не треба доклеїти. Резина дуже якісно приклеєна, я впевнений, що вона прослужить довгі роки. Опускаються вниз. Ніжки. Ніжки зроблені традиційно так, що він дуже надійно стоїть. Як на мене, він якісно стоїть. Ніжки на пружинах можна підгорнути. Він дуже компактний, виходить, для транспортування або зберігання. Як на мене, по ніжкам, по міцності конструкції в мене немає ніяких претензій. Крім того, якщо ви один і у вас немає ніякого напарника, тут стоять коліщата, досить міцні коліщата, і в правильному місці вони стоять, не на ніжках, а на самому корпусі. Ви запросто можете його перемістити по об'єкту. Як на мене, цей станок достойний уваги, це повноцінний станок, він
скажімо так, офіційно продається в Україні. Повірте, все, що ви купляєте пов'язане з електричним, краще купляти офіційно, щоб була гарантія. Husqvarna забезпечує гарантію 1 рік на цей виріб. Ну, я впевнений, що якщо він за 2 тижні двигун не вийде з ладу, якщо обмотки будуть цілі, він буде працювати багато-багато років. Хочу сказати, щоб звертались до мене, я надам консультації не тільки по цьому каменорізу, а по всім плиткорізам, ручним, електричним, взагалі, яким існують на ринку в Україні. Крім того, знайте, що Україна переможе, Україна переможе цю нечисть, яка влізла на нашу землю. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Ну, об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.